Українці вже можуть обирати сімейних лікарів. Для реєстрації відкрита медична електронна база даних, куди свої профілі вносять медики та лікарні. За пацієнтом закріплене право обирати лікаря незалежно від місця прописки. Як не заплутатись в електронних реєстрах та покроковий механізм вибору сімейного лікаря, обговорюємо сьогодні у нашій програмі. Кажу вам доброго вечора. Та відрекомендовую гостей нашої студії. Отож, в нашій студії заступник начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Тетяна Скарлош, керівник фірми-розробника електронного реєстру пацієнтів в Тернопільській області Оксана Фіцак, заступник головного лікаря з лікувальної роботи Центру первинної медико-санітарної допомоги Надія Боднар та сімейний лікар з Барайського центру первинної медико-санітарної допомоги Марія Соколовська. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, отож, власне, чи правда те, що до 1 січня ми маємо обрати собі сімейного лікаря, маємо визначитися, чи можливо вже щось укласти, чи записатися, ну, чи хоча б визначитися, чи буде це сімейний лікар, який зараз нас обслуговує, чи якийсь інший, який нам до вподоби, чи можливо більш фаховий спеціаліст, на нашу думку. Пані Тетяно, напевно, так, згідно субординації, напевно, перше слово вам. Добрий вечір. Шановні телеглядачі, ви знаєте, що в кінці 2016 року стартувала медична реформа. І саме впровадження системи електронної охорони здоров'я – це є одним із 10 пріоритетних таких кроків цієї реформи, нашої галузі. В першу чергу, для чого нам? Що дає нам оця електронна охорона здоров'я? В першу чергу, це вибір нашим пацієнтам лікаря, незалежно від місця прописки чи місця реєстрації і де проживає пацієнт, а також надання вчасної і якісної медичної послуги. І тому з цією метою в липні 2017 року в нашій області на першому етапі створено електронний реєстр медичних пацієнтів. Зокрема, зареєстровано понад 900 тисяч наших жителів нашої області. Правильно я розумію, всі жителі нашої області зареєстровані в цьому електронному реєстрі, тобто ми всі є в певній базі, так, і в принципі, і всі лікарі також. Так. І ще хочу сказати, що оновлено сайт управління охорони здоров'я, де кожен пацієнт може зайти на цей сайт, він може ознайомитися, в першу чергу, з переліком лікувальних закладів, які надають медичну допомогу на теренах області. Друге, він може ознайомитися із сімейними лікарями, які надають медичну допомогу на первинній ланці. Тому я думаю, що багато телеглядачів користувалися цією можливістю і вже оглянули і наш сайт. І, зокрема, вони можуть також зайти і побачити кожен лікувальний заклад в структурі і перелік надання медичних послуг, які надаються даним медичним закладом, і також ознайомитися із лікарями, які надають ці послуги. Ну, дуже часто зараз в засобах масової інформації звучить те, що ми вже повинні обирати для себе сімейного лікаря. І спілкуючись з заступниками Уляни Супрун, так, ми чули, що ще до 1 липня ми мали вибрати, так, потім вже восени ми мали вибрати, чи ще взимку ми мали вибрати, але ця процедура відтягується, наскільки мені відомо, через те, що не проголосовані ще всі законодавчі нормативні документи, тому процес гальмується. Але те, що лікаря треба обирати, нещодавно вона заявила на прес-конференції. Я хочу, щоб наші режисери підшукали відеоматеріал під назвою «Синхрон Уляни Супрун», але також скажу глядачам, нагадаю, що ми, як завжди, працюємо у прямому ефірі, 25-25-97, номер нашої студії. Ми сьогодні обговорюємо важливе питання, як обрати сімейного лікаря, чи потрібно це робити вже зараз, поки ми слухаємо коментар виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я. Хочу, щоб ви набирали номер телефону і телефонували, ставили свої запитання. Отож, слухаємо синхрон. Як буде працювати система e-health разом із реформою системи фінансування? Пацієнт буде вибирати свого лікаря, підписувати з ним або з нею декларацію, а тоді вони будуть зареєстровані в системі і будуть отримувати безкоштовно послуги, які надаються на первинній ланці. Це є лікарі-педіатри, сімейні лікарі, лікарі загальної практики. Дуже важливо, щоб наші пацієнти, щоб наші громадяни вже почали шукати своїх лікарів. Хоча система запускається від 1 січня, ми всі не зможемо за один день чи навіть за місяць знайти своїх лікарів. То вже шукайте їх.
ідіть до них, звертайтеся, вони вже зможуть зайти в систему і почати підписувати з вами декларацію. А від 1 січня вже в повному обсязі пустимо проєкт наших змін. Також хочу заохочувати, щоб лікарі записувалися якнайшвидше у систему електронної охорони здоров'я. Нам потрібно, щоб були і медичні заклади, і лікарі, і пацієнти, всі реєстри, які будуть знаходитися у системі e-health. Ми вперше будемо знати, скільки насправді є медичних закладів, лікарів, і скільки пацієнтів ми пацієнтами будемо надавати допомогу на первинній ланці. З часом, коли ми вже перейдемо на інше фінансування, на вторинні, на спеціалізованій, високоспеціалізованій медицині, та цей самий реєстр буде користуватися, щоб оплачувати послуги, які надаються на цьому рівні. Ну, от бачите, ця інформація дещо, можливо, і заплутала багатьох і журналістів, та й просто пацієнтів, тому що яке відношення має реєстр, в який я заходжу, всі можливі реєстри, і не можу там знайти відповіді на свої запитання. Так, що, чи можна вже декларації певні укладати, про що ми також дуже часто говоримо. Давайте зараз розберемося, чи можу я вже сьогодні піти до свого сімейного лікаря і підписати з ним договір про те, що про співпрацю, про те, що він буде моїм сімейним лікарем впродовж року, чи як це передбачено медичною реформою. Пані Оксано чи пані Тетяно, підхоплюйте розмову. Я розпочну і продовжить пані Оксана. Я хочу сказати, що оцей процес – це покроковий процес. І я підтримую пані Уляну Супрун в тому, що дійсно зараз першочергово для пацієнта це є обрати свого сімейного лікаря. Тобто лікаря, якому він довірить своє здоров'я. Ознайомитися із сайтом, де є перелік всіх сімейних лікарів. Якщо є якісь проблеми, значить, можна підійти до керівника, можна підійти поспілкуватися з цим лікарем. Тобто це першочергово – вибрати собі лікаря. І так, як сказала вже виконуюча обов'язки міністра, що дійсно, коли почнеться в нас, розпочнеться приписна оця кампанія, коли почнеться вже от заключення угод, тобто от тих декларацій, ми фактично будемо вже готові, коли пацієнти і лікарі сімейні, вони будуть знати, що в мене така-то певна кількість пацієнтів є, вони хочуть зі мною працювати і вони будуть заключати зі мною угоду. І так само пацієнт, коли він визначиться, тобто ми будемо економити і на часі, і звичайно, що тоді буде і якість надання медичної послуги швидше працювати. Дивіться, що мені робити зараз, пані Надія? Так, ви лікар з Тернополя, я тернополянка. Пані Оксано, ви розробник у цієї всієї системи. У вас в руках є картка, яку мають лише жителі Збаража, про яку також в нас в ефірах йшлося, і ми потім про це поговоримо, щоб знову остаточно не заплутати, а розв'язати всі вузлики і зрозуміти, що до чого, яке має відношення. Чи можу я зараз прийти до пані Надії і сказати, я не хочу свого сімейного лікаря, йду до вас, підписуйте угоду зі мною? Ні, дивіться, на сьогоднішній день, як вам сказати, ви маєте можливість визначитися з лікарем. Тобто є сайт міський, там суто міські жителі, якщо ви житель міста, то є сайт міський, це medical.ua, ви там можете, якщо ви суто міський. Якщо це йде мова про жителів Тернопільської області, є сайт uoster.gov.ua, там є електронні сервіси і є можливість переглянути всі. Бо кажуть, шукайте свого сімейного лікаря. Ну, я не знаю, де його шукати. Дуже важливо, тому що ми потім подивимося синхрони кількох жителів села Новосілка, де ми побували, випадково, вибірково взяли скалат і туди поїхали. І вони кажуть... Більшість навіть не знає лікаря. А для чого мені йти до іншого? Я маю свого. Тобто, так, а хто є інший, так? От. І що? Тобто, в першу чергу визначитися. А для того, щоб ви визначитесь, у пацієнта повинна бути інформація, так? Щоб ви могли визначитися. Ви так і... Пані Марія, ви в яких реєстрах зараз є, щоб наші глядачі, якщо сподобають вас в ефірі, могли вас знайти? От ми розуміємо, що мене сімейний лікар мій не влаштовує, ні, я не хочу нічого, так, я для прикладу, у мене дуже хороший сімейний лікар, і щоб де я можу зараз знайти, що там прочитати, щоб мати всю інформацію всі, і вибрати? Всі лікарі Тернопільської області є на сайті обласного управління охорони здоров'я, всі без винятку.
Я сьогодні вперше зайшла і передивилася до мого сорому я не знала, так? О, не знала, просто. Що там є всі лікарі, там свого лікаря знайшла і сказала: "Так, дійсно, там всі є лікарі". Ви ще говорили про Medical.ua, а ще щось це сайт що... безпосередньо міста. Скажіть нам, що це за сайт, чи там що це за реєстр і чи він не сплутає всіх жителів області чи тернополян, куди де кого шукати? Чи там в них на сайті, чи у вас на сайті? Значить, інформацію про лікарів, які ведуть свою діяльність в місті Тернополі, ми можемо знайти як на сайті управління охорони здоров'я, так і на нашому сайті, на сайті Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Тернополя. Оцей medical.ua – це є сайт наш, Центру первинної медико-санітарної допомоги. Тобто вони дублюються? Для чого? Дорослі тільки. Вони тільки дорослі ведуть, а дитяче населення міста? Дитяче населення міста має інший сайт. Тобто на обласному сайті є всі? Лікарні. От ви так і спрямовуєте більше. Це є там, є всі. Всі є, пані Марія, ви також є в цьому реєстрі, в цьому реєстрі на цьому сайті. Тобто, це поки що єдиний інструмент, де ми можемо знайти і вибрати всіх лікарів. Тому що, що таке, знову ж таки, пані Супрун зазначила про e-health, ви кажете, що там medical, що це за всі електронні реєстри, як там не заплутатися? Ви як розробник так з технологічної комп'ютерної точки зору, поясніть, на що нам варто звертати увагу, а на що ні. Ну, як пацієнту. На сьогоднішній день ви не повинні звертати увагу e-health, medical, т.т. У вас ви повинні обрати лікаря, а це вже задача закладу – занести вас там в певну систему, зареєструвати вашу декларацію. Ваша задача, в першу чергу, це обрати собі лікаря і задекларувати ваш намір обслуговуватися у даного лікаря. Ну, зокрема, наприклад, для цього на сайті в області, тому що інформацію звідкись треба взяти. На сьогоднішній день це от є для тернополян, це є… враховуючи таке, що от реєструйтесь, шукайте, де шукати, то для того ми створили такий електронний сервіс, я можу вибрати собі. Там лише сімейні лікарі, так? Так, однозначно, зараз йде мова реформування первинної на першому етапі, однозначно, в першу чергу, сімейних лікарів. Я можу собі обрати, там є номер, є адреса, де лікар приймає, і є номер телефону. Я можу зателефонувати і висловити своє, підійти до лікаря, зателефонувати і висловити своє бажання обслуговуватись в подальшому у даного лікаря. Лікар може навіть записати ваші контактні дані, і в подальшому, як тільки стартує, юридично стартує підписання цих декларацій, коли будуть прийняті законопроекти, тоді лікар вже може вас набрати, і ви підписуєте документ. Чи це буде в цифровому, чи це буде в паперовому, ми поки що на сьогоднішній день не знаємо. Я просто доповню, пані Оксано, знаєте, для пересічного пацієнта чи громадянина, тобто ЕХЕЛ, ще якась назва, ще якоїсь там... Тому що, розумієте, оці всі електронні реєстри, не потрібно, це для фахівців. Я сьогодні вже всі реєстри обійшла, все обшукала. Я бачу, що там є зареєстровані кілька тернопільських лікарень, кілька лікарень з області. Для чого вони там? Чи саме з цих лікарень ми можемо вибрати? Тобто воно все нас сплутало насправді. І я хочу, щоб в рамках цієї передачі ми розставили всі крапки над «і» і зрозуміли, що яка наша відповідальність, яка відповідальність лікаря. Так, все інше нас не хвилює. Ви там собі робіть реєстри, а потім вже... Ну, всі оці, скажімо так, і хелси, і все. Ну, ви зареєстровані, так що? Тобто, ви ж там когось носите? Це більше для лікувальних закладів. Значить, з чого починається вся ця реєстрація? Найперше має зареєструватися лікувальний заклад. Ви зареєстрували вже свій заклад? Здоров'я, так. Наш заклад, головний лікар закладу, зареєстрував наш заклад. Це перший крок. Другий крок – це реєстрація лікарів, які будуть здійснювати оцю надання медичної послуги населенню саме на первинному рівні. Сімейні лікарі, дільничі лікарі, педіатри. Вже від вчорашнього дня є така можливість, що лікувальні заклади можуть реєструвати своїх лікарів. Тобто, навіть на сайті Міністерства охорони здоров'я, очевидно, буде вся інформація про всіх сімейних лікарів України, які надають оцю медичну послугу. Тобто, просто ця інформація з вашого сайту піде в загальноукраїнський. Слідуючий крок – це буде вже укладання оцих от декларацій. Але це буде тоді, коли буде підготовлена юридична база. Зараз старт реформи є.
перший законопроект прийнятий. На часі, як нам обіцяють, має бути прийнято ще два законопроекти, які скерують нас, покажуть нам шлях, яким ми маємо далі йти. І саме основне – це фінанси. Так, будуть це виділені на всю коштів. Цю систему. Тому що без фінансів ця система працювати не буде. Для чого воно все це робиться? Для того, щоб зреалізувати оцей принцип, який зараз дуже на слуху, що гроші мають йти за пацієнтом. Вони зможуть йти тільки тоді, коли буде юридична база, коли це буде юридично все обґрунтовано і сказано і для нас, і для пацієнтів. Що маємо робити ми, що мають робити пацієнти. Гроші, щоб йшли за пацієнтом, треба, щоб так звана, ми так розуміємо, що буде оця Національна служба здоров'я, яка буде керувати тими фінансами. І я, як пацієнт, можу укласти угоду не тільки, я живучи в Тернополі з тернопільським лікарем сімейним, я можу з будь-яким в Україні в перспективі укласти собі таку угоду. І гроші підуть до того лікаря, який мені надасть. Так, це дуже цікаво. Ще кілька базових речей ми проговоримо щодо цієї екстериторіальності, але мені кажуть, що у нас є телефонний дзвінок, давайте його послухаємо. Алло. Доброго вечора, студія. Так, доброго вечора. Турбує вас жителька вулиці Курбаса міста Тернополя. Так. Власне кажучи, поки чекала на лінії, то відповідь на своє питання отримала, тому що хотіла поцікавитися. Якщо лікар, якому довіряю, проживає в районі, чи можу записатися до нього, проживаючи в місті Тернополі? Якраз, власне, тільки що відповідь на своє запитання отримала. Але скажіть, власне, якщо така нагальна справа і проблема звернутися до педіатра з дитиною, а я, лікар мій, проживаю в іншому місті, власне, є проблемою сама відстань, тоді як? Тільки швидка допомога? Дуже дякую вам за запитання. Якщо дитина ваша потребує надання екстреної медичної допомоги, то ви звертаєтесь до екстреної медичної допомоги, до вас приїжджає бригада і надає вам цю екстрену медичну допомогу. Планова вся медична допомога буде надаватися тим лікарем, з яким ви укладете угоду. Дякую. А на рахунок довідок фізкультури дітям до школи? Цікаво, сімейний це буде надавати той лікар, з яким ви укладете угоду. Я ще хочу... Дякуємо, якщо у вас вже немає запитань, дякуємо вам за дзвіночок. Я ще хочу доповнити пані Надію. Хочу сказати, що з 2015 року місто Тернопіль вже працює, він має електронний реєстр пацієнтів, і вони вже мають практику. І, звичайно, що ми от ділимося зараз, коли навіть якісь такі виробничі питання, робочі наради, то ми от дуже тісно співпрацюємо. І я думаю, що ця плідна співпраця, і вона от, буде нам корисною, так, корисною і в регіонах. В нас є відеоматеріал так зі Скалата, я вже говорила про це. Ми переглянемо його трішечки пізніше, тому що тут, власне, доречно те, що я зараз скажу. Там ми переконаємося в тому, що це таке є, і я вас не обманюю. Власне, в цій декларації, яка сьогодні є на сайті міністерства, як вона буде виглядати, якщо ми будемо її підписувати, йде окремим пунктом місце, так, адреса співпраці чи місце огляду. Ми потім побачимо в сюжеті, і як нам лікар пояснила, що там ми будемо прописувати, де ми будемо зустрічатися і працювати як лікар і пацієнт. Тобто, якщо, чи правильно я розумію, що якщо я звернуся до вас, саме до вас, так, і скажу, будьте моїм сімейним лікарем, і ми в цьому договорі разом вирішимо і пропишемо, що місце нашої співпраці, зустрічі буде з Бараш, я мушу до вас їхати. Якщо ми пропишемо Тернопіль, ви маєте їхати до мене. Тобто, власне, там цей пункт є. Чи вірно я зрозуміла, що отак якимось чином ми з вами домовимося, де ми будемо працювати? Так, як зараз декларує нам Міністерство охорони здоров'я в роз'ясненнях своїх, поки що це роз'яснення, то Національна служба здоров'я, яка буде оплачувати роботу лікаря по факту звернення до нього, не зобов'язує сімейного лікаря обслуговувати пацієнта
поза місцем своєї діяльності. Ну, тобто машину йому на їзду, ну, щоб ми розуміли, що, тому що це є певна небезпека. Ви нам кажете екстериторіальність, міністерство говорить про те, що вибирайте, якого хочете. Я виберу у Львові. І що? Я ж зараз допоможу. Згідно роз'яснення Міністерства охорони здоров'я, що відвідати пацієнта на дому, якщо дійсно от підуть кошти, і кошти підуть немалі, скільки я знаю, і кожен сімейний лікар на перспективу буде мати свій автомобіль, я цьому впевнена. І це вже на розсуд лікаря. Виїжджати до пацієнта на дім, надавати йому там допомогу чи ні. Тому що вже в безпосередньо спілкуванні з пацієнтом буде вирішена от пріоритетність. Так? Тобто, чи це є екстрене надання екстреної медичної допомоги, тобто тут буде задіяна інша ланка. І сам лікар буде визначати, виїжджати йому чи не виїжджати. І що, якщо чесно, от згідно даних роз'яснень, що кошти поки що на виїзд не буде оплачувати Національна служба здоров'я. Ну, але я думаю, що час і практика поставить крапки над «і», і ми будемо переконатися. Поки що це є, скажімо, наступні кроки. І так, але це дуже важливий елемент сьогодні, який ми повинні передбачити, бо я тоді розумію, що я, напевно, не хочу обирати лікаря зі Збаража, чи з Львова, чи з Борщова, тому що я не впевнена, що ми десь потім зможемо з ним зустрітися, і що мені буде зле, і він до мене приїде. Так? Чи, ну, тому, в принципі, я тоді піклуюся про себе, я думаю, нехай краще цей лікар буде в Тернополі, чи хоча б десь недалечко, щоб я сама могла до нього під'їхати. Це важливий елемент при виборі лікаря. Світова практика, в принципі, показує, що таке, як відвідування пацієнта вдома, в дуже багатьох державах не практикується. Практикується при прихід чи приїзд пацієнта до лікаря в амбулаторію, там, де здійснюється медичний огляд і прийом, і надання екстреної медичної допомоги там, де є покази до цього. Ну, нагадую глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, 25-25-97 номер нашої студії. Я попрошу режисерів також вивести тему нашої розмови. Якщо ви ще не до нас приєдналися, то ми говоримо про те, чи потрібно вже вибирати для себе сімейного лікаря, як кажуть наші гості в студії, що хоча б визначитися вже потрібно, або хоча б думати про це і шукати лікаря, радитися з сусідами, родичами щодо найкращого лікаря, щоб потім з ним співпрацювати. Але зважати на те, що екстериторіальність, в принципі, нам дали, так, але поки що фінансово не зовсім забезпечили. Тобто, ну, як на мене, я би обирала в Тернополі. Ні, ну, і ви розумієте, пацієнти не повинні цього боятися, тому що буде передбачено можливість зміни лікаря. Не знаємо, скільки часу, там, на скільки раз він там зможе його в рік міняти. Тобто пацієнт однозначно спочатку повинен, ну, я б на місці пацієнта обираю по території, а потім, якщо вибираю з того, що є найбільш для себе хороший варіант, а потім, в принципі, я маю право, пацієнт буде мати право змінити свого лікаря. Так що він не повинен боятися цього. Це дуже важливо, ми потім ще на цьому раз акцентуємо, але послухаємо телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Доброго вечора. Вас турбую зі Скалата. Так. В нас до вас таке питання. Коли ми маємо лікаря свого сімейного з-під Волочиськ? Не дай Боже, в зимі щось станеться. Сімейний лікар до нас доїхати не може. Як ми маємо звертатися до сільського лікаря? Як він має нас приймати, коли ми маємо з району лікаря? Ну, це дублювання цього питання. Зрозуміло. Дякую вам за запитання. Ну, тобто, власне, якщо вибрали... Ну, ми зрозуміли, що є сільський лікар. Пацієнт повинен розуміти ризик. Тобто, що він вибрав в іншому районі, а не вибрав... Він повинен розуміти цей ризик. Тобто пацієнт має усвідомити, що якщо він вибирає собі з міста лікаря, але ще раз хочу сказати, якщо дійсно буде така важлива потреба, ну, є різні категорії пацієнтів, ну, я сказала, що це екстрена медична допомога, це екстрені випадки, але все ж таки розуміти, є лікар і, можливо, дійсно буде потреба. Ну, тут задане питання фактично не настільки лікарське, тому що є питання, скажімо, комунікації, тобто дороги, зима і так далі. То, ну, ми надіємося, все ж таки, так. Так, ну, екстрена медична допомога. Якщо і швидка допомога, так. Станеться так, що сільська місцевість не може доїхати швидка допомога, то лікар, перший, який зустрівся на шляху пацієнта, який потребує медичної допомоги, просто зобов'язаний надати йому медичну допомогу. Так, тому що всі давали клятву, всі лікарі. Та навіть не стільки клятву, є професії, то навіть не в клятві, розумієте, тому що від клятви вже потрібно давно вже...
Давайте, в нас є ще одна дуже важлива тема, аби ми не заплуталися в тому, тому що ви тримаєте в руках картку, яку мають лише збаращани. В нас є сюжет під назвою «Електронна медицина». Я прошу режисерів його підготувати до ефіру під назвою «Електронна медицина». Так ми його чомусь назвали. Давайте його подивимося і потім проговоримо, щоб ми не заплутали наших глядачів остаточно. Замість паперових медичних карт тепер електронні. Маленька пластикова картка містить усю інформацію про здоров'я пацієнта, особисті дані, групу крові, історію хвороб та можливі алергічні реакції. Таке нововведення має полегшити роботу лікарів і покращити якість обслуговування пацієнтів, кажуть медики. Для прикладу, якщо людину привезуть у лікарню непритомною, достатньо відсканувати QR-код на її карточці, і медичні працівники не тільки встановлять особу пацієнта, а й дізнаються про стан її здоров'я. Електронна програма дає можливість створити електронний реєстр пацієнтів. Тобто всі пацієнти будуть у нас в реєстрі, і ми будь-коли можемо отримати інформацію про пацієнта. Це попереджує дубляжі, якісь непорозуміння, які могли виникати, коли були тільки паперові досії. Вона невеличка, поставити в кишеню – це не є проблема. Завжди мати її з собою. І там всі дані будуть про людину, це зручно. Електронний реєстр пацієнтів області почали створювати ще з початку літа. Однак свої дані подали ще не всі пацієнти, та й про електронні картки люди поки що знають мало. Однак переконані, таке нововведення потрібне, адже електронна картка зручніша у використанні. Записатись на прийом до лікаря можна вдома через інтернет. До того ж, тепер пацієнт зможе контролювати роботу свого лікаря. В електронній базі зберігатимуться усі діагнози, направлення і рецепти на ліки. Якщо медик зробить помилку, це буде зафіксовано. Певно, що буде зручніше, бо електронна все-таки електронна, час не стоїть на місці, йде вперед. Ну і відповідно з паперу потрібно переходити вже на якусь на цифру. Думаю, що це буде зручніше просто, тому що не треба буде папіри носити, ці папери, просто карточки. Ну, думаю, що набагато буде легше, бо за кордоном всі з передової країни світу, знаєте, користуються тою електронною реєстрацією. Не ходимо з цими папірчиками, з книжками, не підписуються. Швиденько, зручно. Що ще можна сказати такого? Що, я думаю, що буде прогрес краще для Зборазької лікарні. Аби отримати нову карту, потрібно звернутися у реєстратуру лікарні, маючи паспорт, ідентифікаційний код, інформацію про групу крові та довідку про стан здоров'я. Коштує пластикова картка 15 гривень. Фото пацієнт, питаємо за нього паспорт. Якщо хворий має паспорт, ми його реєструємо до лікаря. Потім при його бажанні можемо за ним та саму карточку цю IP-кодом зареєструвати. Вибираємо у лікаря, ставимо хворого на чергу і воно щитує код з карточки, і хворий може йти собі до лікаря і вже нема того, не займає лишній час. Окрім електронної охорони здоров'я, на Збаращині запустили диспетчерський центр екстреної медичної допомоги, який отримав кілька нових автомобілів швидкої. Ці авто обладнані сканерами QR-кодів. Це перший крок щодо реформи системи охорони здоров'я. І це все те, що сьогодні обговорюється на рівні України, на рівні Міністерства охорони здоров'я, ми сьогодні втілюємо в життя. У нас сьогодні працює сайт охорони здоров'я області, де є електронна система, також пацієнта працює, де також може зареєструватися пацієнт на сайті. Є всі головні лікарі первинної ланки, де пацієнт має право вибору лікаря. Є лікувальні заклади, які надають медичні послуги, тобто пацієнт має право вибрати той чи інший лікувальний заклад. Наступний крок у медичній реформі області – сімейна медицина. Медики сподіваються, що вже в найближчий час кожен тернополянин зможе обрати для себе особистого лікаря. Чекають лише рішення уряду. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Ну, ось бачили ми матеріал про те, що збаращанам, напевно, пощастило. Так, пані Марія, не випадково ви сьогодні зовсім у нашій студії, тому що саме вашим пацієнтам пощастило. Яка перевага ваших пацієнтів, збаращан, переді мною? Що вони мають зараз таке, чого не маю я? Чи можуть, чи правда, що вони вже на крок ближче до цієї реформи? Чи означає це, що вони вже десь можуть там реєструватися і чи їх вже десь зареєстрували? Ну так, в першу чергу, кожен мій пацієнт вже може отримати електронну картку пацієнта.
І, звичайно, знаю зручно, тому що економиться час в реєстратурі, коли пацієнт приходить, картка просто швиденько сканується, і він може вже йти на прийом до лікаря. Тобто ви його паперову картку вже можете викинути? Ні, ми паперову карточку ми ще не викидаємо. Ми все рівно всі дані, якщо до мене приходить пацієнт, Дублюєте, так? Ми пишемо все в амбулаторній карточці пацієнта, але в цей же час ми вносимо і електронні дані про нього паралельно. Чи означає це, що вже ця картка, якщо це ваш пацієнт, ви вже він на крок ближчий до того, щоб вас вибрати, він вже в цьому e-health є, чи де? От що, якщо по відношенню до того, аби вибрати свого сімейного лікаря, чи має це відношення, чи це не має? Чи коли я буду мати цю картку? Щодо по відношенню до вибору сімейного лікаря, це має відношення? Вони вже вас можуть швидше вибрати чи ні? Ці карточки прикріплюються можна до лікаря. Ні, там система прикріпляє. Тобто, фактично, зараз є таке умовне поняття прикріплення до лікаря. Тобто, я реєструю номер карточки за даним пацієнтом, і я прикріплюю його до певного лікаря. На даний час законодавча база не дозволяє повністю перейти на електронний облік. Тобто, однозначно, якісь документи частково ми перейшли, зокрема, от, наприклад, місто Тернопіль вже давним-давно веде облік медичних послуг по електронних документах. Тобто те, що можливо, поступово переводиться в цифровий цей. Але це не означає, що повністю зараз вже можна. Тобто, що дає таку можливість? Досить часто карточки губляться. Це дає можливість відслідковувати, збирати всю інформацію. Ви зараз продовжите, але мені кажуть, що у нас є дзвінок, якщо я не помиляюся. Оператора, підкажіть. Так, давайте послухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, запитуйте, будь ласка. Я стою на обліку в диспансері в Тернопільському кардіоцентрі. Так. І в районній лікарні. Угу. Лікуюся на рік по два, по три, по чотири рази. Як тепер, де мені сімейний лікар, що мені допоможе, що він... Де ви проживаєте? Як робити далі? Скажіть, де ви проживаєте? Ви нас чуєте? Яка ваша адреса? В Гусятинському районі. Ага. Однозначно вам треба шукати лікаря в Гусятинському районі. Вашого сімейного лікаря шукати вам в Гусятинському районі. Те, що ви стоїте на обліку в області, то це ви просто ви консультуєтеся у спеціалістів, а обслуговувати вас однозначно має ваш сімейний лікар в Гусятинському районі. Ви просто в Гусятинському районі там може бути декілька лікарів. Ви просто можете обрати серед них того, який вам більше до вподоби. І однозначно це він потім має вас скеровувати уже ваш кардіодиспансер, де ви там на вторинний, на третинний рівень. Вторинний, третинний рівень, щоб розуміли пацієнти, це є... В районі лікуюся кардіології. Я зрозуміла. Я доповню. Тут є різні моменти. Тобто є первинний рівень, це сімейна медицина, і вторинний рівень. От, зокрема, пацієнт говорить про вторинний рівень. Це вже наступні кроки оцієї електронної системи охорони здоров'я. Зокрема, є от електронна карточка, так, потім буде електронний рецепт, потім будуть доступні ліки, тобто воно постійно буде. І потім будуть диспансерні групи, які будуть безпосередньо в ті електронні охороні здоров'я. Зокрема, пацієнт, він відноситься до певної диспансерної групи. От, і фахівець, коли зайде в цю електронну охорону здоров'я, він вже буде бачити, що пацієнт з даною нозологією, він є на диспансерному обліку, і безпосередньо буде швидкість надання медичної послуги вже і на місцях. Тому зараз наші кроки. Так, потрібно сімейного лікаря спочатку знайти. Тому що в подальшому він не зможе обслуговуватися безкоштовно. Якщо ви хочете в подальшому обслуговуватись безкоштовно там в районній лікарні чи в будь-якому обласному центрі, вам однозначно треба спочатку знайти сімейного лікаря, і вже він буде вас скеровувати туди в обласний, на вторинний рівень, чи в лікарню районну, чи в кардіодиспансер. Однозначно вам зараз треба визначитися з сімейним лікарем. Тобто це вже направлення дасть сімейний лікар, так. І тоді вже буде інша. Але це після того, коли можна буде офіційно... Ні, він не зараз може знайти свого дільнейшого лікаря. Так, але
Ну, скажімо так, зараз він ще безкоштовно всюди обслуговується. Так, так. А тоді, коли вже офіційно ми зможемо підписувати договір, всі оберуть собі сімейних лікарів, а він ні, то тут йому скажуть в кардіології: заплати гроші. Заплати гроші. Так, або обери лікаря, і хай лікар тобі дискує. Тобто, крім того, ще є один момент. Сподіваємося дуже, що ця от електронний документообіг, він буде не тільки на первинному рівні, він буде і на вторинному, звичайно, і на третинному рівні. І тоді, коли до сімейного лікаря звернеться такий пацієнт, і йому треба буде їхати з району, їхати в область на консультацію, лікар зможе йому сказати, на котру годину, в котрий день, і до якого спеціаліста, навіть в який кабінет він може підійти в обласній лікарні. Тобто оці черги, які є в обласних поліклініках, люди приїжджають з районів, вони вже самі по собі тоді, як такі, не будуть існувати, тому що кожна людина буде знати, на яку годину вона приїде, має приїхати, і в цій годині її прийме лікар. Ну, дякую буде запис вам за дзвінок. Він трішки нас вже відвів майбутнє і від теми, яку ми обговорювали, за картку. Скажіть, яким чином зараз картка має відношення до електронного реєстру, до того, що ми маємо обирати лікарів, до реєстру лікарів і до всього іншого? Чи це зовсім інше, і щоб ми цей електронний реєстр, електронну картку не плутали до ехелсу і ще інших речей? Давайте ми розмежуємо, чи навпаки підв'яжемо і скажемо, що збрещани вже десь на крок попереду. Давайте розпочну, а пані Оксана мене допомогла. Ну, так, щоб ми... Як пацієнт, я не розумію, чи мені заздрити їм і піти собі картку виробляти, ну, купувати. Заздрити в любому випадку погано. Ну, я маю на увазі... По-доброму. Чи навпаки розуміти, що немає ніякого значення, тому що поки що це також не в дії, нема відповідного закону. Пані Ганно, я ще раз хочу акцентувати, що ми робимо перші кроки. І електронна медична карта пацієнта – це є вхід в електронну базу даних, величезну систему електронна охорона здоров'я. Це можна порівняти… Це додатковий сервіс. Це можна порівняти, як от ми маємо банківську картку, так, і от входимо в базу даних… Чекайте, всі українці матимуть цю картку? Так, всі українці будуть мати отаку електронну медичну картку. І поки що Тернопільщина… Я хочу похвалитися, що ми одні із перших, і дійсно… Це дуже позитивно. Але наразі на eHealth це додатковий сервіс, так, який впроваджує в себе Тернопільська область. Тобто сьогодні ця картка не дає переваг щодо вибору реєстру лікаря на оцій первинній. Це є дві різні речі. Вибір лікаря і це є додаткові послуги для жителів Тернопільської області. Так, це чудово, що ми це проговорюємо, тому що я цього не знала, воно мене геть сплутало, і мені здавалося, і багатьом також нашим глядачам, що це вже вони когось обрали, до вас підв'язали, і це вже ваш лікар, що ми окремо розмежовували ці речі. І... Дивіться, це є, я тільки розпочну, це є зручність, тому що картка, тут будуть індивідуальні дані пацієнта, плюс додаткова інформація на зворотній стороні. В додаткову інформацію буде входити, починаючи із прізвищами по батькові, захворювання інфекційні, неінфекційні, зокрема інші супутні захворювання, бронхіальні, тобто специфічні дані про пацієнта, про його стан здоров'я сюди буде входити. І, звичайно, це надзвичайно зручно, коли навіть, зокрема, починаючи з реєстратури, коли пацієнт приходить, щитується інформація з картки, і пацієнт минає чергу, і він вже йде зразу до фахівця на прийом. Далі, коли, не дай Бог, стається якийсь екстрений випадок, і людина в безсвідомості, ще щось, і коли надається допомога медична, зокрема, екстреною медичною допомогою, і маючи смартфон або ще якийсь електронний гаджет, і можна щитати інформацію, ось цієї карточки, де буде там група крові, резус-фактор, тобто всі такі там алергічні реакції на відповідні медичні препарати, то, що додаткові інформації, і вчасно і якісно надати медичну послугу. Звичайно, а пані Надія, вас не питали ваші пацієнти, чому ви такі картки не даєте, і чи можна таку картку вже оформити в Тернополі? Ну, наші пацієнти ще не питали нас саме про такі карточки, але в наших планах також, ми так само є частиною області. Ну, в наших планах також є від такі чого залежить, карточки. Коли я буду мати цю карточку? Я вам поясню коротеньку історію, чому ми це зробили. Це не просто якийсь там фейк або ще щось. Дуже часто, от навіть Надія Івановна скаже, звертається пацієнт, каже, видайте мені довідку про стан мого здоров'я. От, наприклад, людина хвора цукровим діабетом, вона посеред дороги падає, просто непритомніє.
Що з нею, ми ніхто фактично не знаємо. Деколи це буває, щоб оперативно надати швидку. Тобто ця історія, це виникла з життя, з потреб життя. Або епілептики, йому стає погано, ніхто не розуміє, що з ним робити. Тобто тут нема щось такого, це інформація, коротко, такі дані, от як приїхала, чи швидка, чи це, щоб вона розуміла, що пацієнту, яку допомогу надати, або там є контактний номер його родича, або куди зателефонувати, щоб дізнатися, що з ним може бути. Тобто... Я зрозуміла. Тобто ми окремо, це чудово, що ця картка є, це чудово, що ми перші, ви перші, але ми як в Тернопільщині, в цілому ми перші, але ми цю картку окремо розмежовуємо від... Це дві різні речі. Від... Додаткова послуга для жителів Тернопільської області. Дуже важливо, скажемо, тому так. Що мені здавалося, що ці вже всі люди в Ехелсі і їхні лікарі також... Вони вже і так в їх системі. Це додаткова зручність просто. На підвищення навіть якість швидкість обслуговування в реєстратурі. Плюс, можливо, от пішов пацієнт на обласний, поки сімейний лікар в себе, йому може на цей номер прийти висновок про цього пацієнта. Тобто ця можливість дає збору інформації про пацієнта, де куди б він не пішов. Ми це насправді дуже важливо. Ми сподіваємося, що коли первинна ланка буде об'єднана з вторинною і з третинною медичною допомогою, з допомогою цієї карточки, будь-який лікар, до якого звернеться пацієнт, чи це от в обласній поліклініці, чи це в поліклініці міській, буде мати можливість з допомогою цієї карточки зайти в медичну карту пацієнта. І побачити всю його історію, всіх його захворювань. І вся ця інформація може бути дуже важливою при вирішенні, яку медичну допомогу на даному етапі треба буде надати цьому пацієнту. І не тільки на теренах області, скажімо, якщо пацієнт... Ну, зараз ми говоримо про область нашу. Ну, тобто, власне, з Бережчанам таке так пощастило. Ну, буде щастити всім на майбутнє, тому що це... Але, знову ж таки, розмежовуємо від всіх електронних реєстрів і можливості вибрати собі сімейного лікаря. Це ще зовсім не означає, що вас вже хтось може вибрати, чи ви когось кудись записати. Давайте ми таки подивимося репортаж зі Скала. Там скажу, що ми випадково вибрали Підволочиський район, випадково туди поїхали. Це об'єднана громада. Чому ми їхали? Адже важливо, щоб ми переконалися, що так, є комп'ютери. Ви з попередження зайшли і подивилися, чи сімейний лікар має комп'ютер. Якщо ми просто так добре попали, то перезвоніть нам і скажіть, що не всюди є ще комп'ютери чи ще щось. Можливо, нам потім скажуть також в студії. Ми справді просто так випадково зайшли і поспілкувалися з сімейним лікарем і з керівником. Давайте ми послухаємо репортаж і далі будемо обговорювати. В нас 7 лікарів сімейної медицини. Є один терапевт і один педіатр. В громаді 14 600 жителів, лікарів достатньо для обслуговування. Наразі чи є забезпечення комп'ютерами всім необхідним? Амбулаторії наші, одні з перших в області, були забезпечені і комп'ютерами, всі лікарі мають комп'ютери, є підключення до інтернету всіх амбулаторій. В громаді є 5 амбулаторій, це даний час знаходитися в Скалацькій амбулаторії, є ще 4 амбулаторії по селах. На початку року все було облаштовано в амбулаторії, закуплені персональні комп'ютери для сімейних лікарів, запущена програма електронного реєстру всіх пацієнтів по дільницях. Кожен сімейний лікар має свій окремий реєстраційний список пацієнтів. На сьогодні у вас скільки цих пацієнтів? На сьогодні в загальному по дільниці в мене 1370. Населення. Зареєстровано по програмі «Доступні ліки» люди, які приходять виписувати рецепти, в межах 100, десь 98, там 95, отак от. Тобто це ці люди, які вже заключили з вами договір, декларацію? Так, це люди, які вже визначилися з вибором сімейного лікаря і приходять за певною консультацією, за рецептами. Інші люди, мешканці, ще яким не була така нагальна необхідність, ще поки що не приходять, консультуються, знають? Вони приходять, вони знають про це, вони питають, коли ця програма вже повністю вступить в дію, але ще, напевно, вони, ну, не знаю, не готові, напевно, до підписання декларації. Але з приводу консультацій якихось чи лікування вони, звичайно, приходять.
Власне, з інших сіл чи з інших населених пунктів до вас звертаються? Чи можна вас обрати? Так, звертаються з навколишніх, допустимо, от Старий Скалат, Полупанівка, Городниця. Ну, з багатьох сіл приїжджають. У нас тут є кілька сімейних лікарів, які обслуговують дільниці. Але люди собі обирають, хто хоче, по бажанню, куди. Ну, очікуємо, що це може бути більше, ніж зараз у вас є пацієнти. Звичайно, звичайно. Хотіла би це так. Чи можете нам пояснити, власне, декларація? Ви кажете, що до сотні, близько 70 людей вже обрали вас як сімейного лікаря. Чи є складність процедури, що повинен знати пацієнт і, власне, на чому акцентувати увагу? Ну, такої особливо складності немає. Пацієнт просто приходить, заповнює декларацію про вибір лікаря. Сюди вносяться всі дані про даного пацієнта, про його сім'ю, кількість членів сім'ї, діти, дорослі, все. Вписуються паспортні дані, тобто береться ксерокопія паспорта, ксерокопія коду ідентифікаційного. Потім в даній декларації тут є ще... Як сказати, адреса, дані лікаря заповнюються, тобто лікар, який буде обслуговувати даного пацієнта, записує всі свої дані і вказується, обговорюється з пацієнтом подальше місце роботи, так би лікаря, прийому. От я можу, допустимо, тут в Скалаті приймати людей там, з Старого Скалату, з інших сіл. Тут дуже важливо, тому що ця інформація прописується в договорі. Так, так. Ви з пацієнтом її обговорюєте, зазвичай це ця амбулаторія, так? Чи... Так, узгоджується місце прийому. Ну, для вас найзручніше, щоб це була, власне, ця так, амбулаторія. Так, в Скалаті, так. І якщо це буде жити із сусіднього села, він повинен поводитися так на це з вами, діти згоди? Так, діти згоди, так. Чим він буде там сюди добиратися, чи якщо йому зручно, щоб він там приїхав сюди і мене взяв по місцю проживання там. Скажіть, чи знаєте ви, що ви маєте право обрати собі сімейного лікаря? Так. Не обов'язково цього, який обслуговує вас зараз, можете будь-якого обрати. Напевно ж так, я думаю. На сьогодні ваш лікар задовільняє вас? 100%. Тобто, якщо буде можливість заключити договір, то ви заключите саме зі своїм лікарем? Так. Чи знаєте ви, що вже можна договір такий заключати? Ні, ще поки що не знаю. Не знаєте? Ні. Ну, власне, не... Повідомляв вам лікар, що ви можете вже підписувати. Я так не звертаюся, якби знав, то вже би заключив. То саме обрали би свого лікаря, який зараз вас обслуговує на дільниці? Так. Так, знаю. Чи будете когось іншого шукати, чи свого? Навіщо іншого? Свій. Задовольняє вас, влаштовує? Звісно, що задовольняє. Договір вже заключали? Певний? Ні, я нічого не заключав. Але ви знаєте, що вже можна заключати договір і обирати, тобто підписувати ніби офіційний документ? Ні, ну ви мені це перше сказали. Так що... Ну, тобто, якщо скажуть, що вже можна, так, лікар вам сама скаже, то ви заключите саме з нею? Звісно, а з ким більше? Ну, інших сімейних лікарів ви знаєте? А мені для чого, як цей доктор повністю мене вдовлітворяє? Ну, скажемо, що ви маєте обрати, можете будь-якого лікаря по всій Україні. Звісно, що можемо, але для чого це? Ну, я, наприклад, інвалідна група, мене повністю вдовлетворяє всі мої потреби. Для чого мені шукати? Як кажуть, на переправі коней не міняється. Не маєте нічого казати. Дивіться, ми б щойно так обговорювали жваво коментарі, тому що ми почули, що сімейний лікар зі Скалата каже нам, що близько 70 людей вже є її пацієнтами, тому що треба було реєструвати людей, таким чином виписувати їм рецепт на доступні ліки, і начебто ці люди вже її вибрали. Тобто ми розуміємо, навіть лікар запуталася, вони офіційно ще нічого не підписували, просто десь проговорили, що це вже її лікар. Я правильно зрозуміла, що ми зараз також не плутали поняття, адже лікарі думають, що вони вже також вибрали, і їх вибрали. Ну, звичайно,
що ви привігана, тобто юридично ще нічого ніяк, і перепексна компанія ще не розпочата. І ми всі тобто будемо знати, тому що так. Просто лікар і пацієнт визначилися вже, що пацієнти визначилися, що вони будуть особливця в цього лікаря, так? І лікар вже знає, що ці пацієнти будуть з нею заключати оці угоди, тобто підписувати оцю декларацію. По суті, вона і є зараз так. їхнім лікарем, просто так. вони декларують свій намір продовжити з ними далі співпрацю. Але на сьогоднішній день вона є їхнім лікарем? У нас є телефонний дзвінок, так? Доброго вечора, запитуйте, будь ласка. Доброго вечора. Так, будь ласка, запитуйте. Я у вас хотіла таке запитати. Я хотіла виписувати лікарство на виписувати лікарство на 50%. Скоріше за дурно, бо був Чорнобильський, то Чорнобильський. А потім відмінили, тому що Чорнобильську зону зняли і почали виписувати на 50%. Я виписувала, потім перестали виписувати, бо вже немає тих лікарств. Я інвалід другої групи, розсійний склероз, цереброспінальної форми з порушенням рухового апарату. Я приймала колзексин, церебролізін, луцитан, сіоцитан, діаліпон. Вони мені сказали, що вже немає того лікарства, є аналоги, розумієте? В аптеках є, звичайно, лікарство, тільки за гроші, розумієте? А де тих гроші взяти на то лікування, розумієте? І я звернулася в Мінздрав, до Бугайчука. Його не було, він зам Бугайчука. Вона мені сказала, що треба ваш невропатолог вам сказав аналоги. Я сказала, який невропатолог. Вони сказали, ми до вас перезвонимо. Я тоді перезвонила лише до... Ми зрозуміли. Ваше запитання стосується того, що вам тепер дорожче треба платити за ліки, так? Так, сказала, що треба і аналоги. Я прийшла в понеділок до лікаря, до терапевта, він подивився і сказав, що немає нічого, ні луцетаму, ні кортексину, ні цереблізіну. Нема аналогів, розумієте? Наші спікери вже зрозуміли ваше запитання. Ну, то як лікуватися, розумієте? Дякуємо, ми даємо вам відповідь, хоча це не стосується теми нашої розмови, але звісно... Я ще хотіла запитати, а от інсульт був три рази, і чи виписують людям теж з інсультом лікарство на 50 чи на 100%? Дякую. Дякую вам за запитання. Воно тему не стосується, але ми, звісно, даємо відповідь на ваше запитання. Також іншим глядачам кажемо, що якщо є такі болючі запитання, ви бачите, що є в студії медики і керівники, телефонуйте, ми також дамо раду відповіді. Дякую за запитання. Я знаю цю проблему, тому що це є виписка пільгових рецептів. І ви знаєте, що був... Перелік, національний перелік медичних середників, безпосередньо по цьому переліку виписувалися медичні препарати по різних нозологіях. На даний час цей перелік, він дещо звузився. Тобто медичні препарати, до яких вже звикли наші пацієнти і наші лікарі, він звузився. І тому пацієнти зараз, коли йдуть і хочуть тих препаратів, які були, не зараз їх немає, зі тому що, так, по-перше, що є, ну, дійсно сказала пацієнтка, що є аналоги. І лікуючий лікар має подивитися на перелік медичних препаратів, які є зараз. До речі, ми вже в електронному варіанті розіслали всім такий інформаційний лист, де є чітка вибірка. Розуміло. Що робити? Треба звернутися до лікуючого лікаря, так як вже і радили її, і лікуючий лікар має подивитися і призначити препарат з даного переліку національного і виписати пільгові рецепти на даний лікарський середник. Але аналог є. Так, тобто, що є, з чого вибрати, і він також буде дешевшим чи безкоштовним, тобто, чи наполовину дешевшим. Тобто, розумієте, якщо не так називається препарат, але є лікарська речовина, тобто є генерик. І лікар, він компетентний в цьому, і він має вибрати той лікарський середник, який безпосередньо в даному національному переліку. Який він може виписати. Розумієте, лікарі в даному випадку, вони є в своїх рамках. Тобто лікар не може виписати безкоштовно то, що не... А може що бути, що в аптеці немає? Ні, це справа не в аптеці. Добре, тоді хай звертається. Ця програма, так. Цей національний перелік з 1 липня 17-го Так, ми не будемо заглиблюватися, тому що я знаю, це також болюча тема. До нас часто телефонують і кажуть, що немає. Тепер це дуже насущно, бо дуже
Просто кажемо, звертайтеся до свого лікаря, якщо він не відгукується, то ще раз тоді телефонуйте до управління охорони здоров'я. Я переконана, що вам там 100% допоможуть. Я попрошу, якщо у нас буде нагода, зателефонувати на кілька хвилин до радника, заступника міністра охорони здоров'я. Він обіцяв, що вийде до нас на зв'язок, але давайте ще послухаємо один телефонний дзвіночок. Якщо буде нагода, телефонуємо і потім скажете мені, що він в ефірі. Алло, доброго вечора. Я звертаюся ще раз до вас. Я вас слухаю, і ви мені кажете, що лікар має виписати. Лікар сам мені сказав, невропатолог. Так. Вона мені сказала, що немає ніяких аналогів, розумієте? Цікаво мене до терапевта. Я терапевт мені сказав, що немає ніяких аналогів, розумієте? Давайте, будь ласка, звернутися. Немає ніяких. Охорони здоров'я, і ми не дамо. Я вас дуже прошу, зверніться в управління охорони здоров'я. Я зверталася до Богоюка. Добре. Тоді я вас дуже прошу, зателефонуйте до нас після ефіру, приблизно за 15 хвилин. Ви особисто поспілкуєтеся з заступником пана Володимира Богайчука, або ми вам дамо номер телефону. І особисто до нього зараз зателефонуємо, я вам гарантую, що ми зараз... Тетяна Ярославівна. Добре. Так, Настіна Ярославівна в студії, вона з вами поспілкується особисто через 15 хвилин. Тетяна Ярославівна, я до вас дзвонила. Телефонуйте до нас через 15 хвилин. Дякую режисерам і спробуйте телефонувати до пана Япчанки, якщо він до нас на зв'язок вийде. Зараз я хочу, щоб ми дуже коротко на базові питання дали відповідь. Картку ми окремо відкладаємо, це додаткова послуга, яка є лише сьогодні в збаражі і дуже добре, згодом вона буде у всіх українців, але дуже згодом. Ми на це уваги не звертаємо, тому що воно нам ніяк не зашкодить і не допоможе у виборі сімейного лікаря. Дуже коротко, чи може лікар відмовити сімейний пацієнту? Однозначно, що може. Думаю, може. Що може. Може. Чому? Є законодавча база, яка це... Ну, якщо у лікаря більше пише... Тобто це єдиний? Єдиний. Ні, а так, фактично... Станом на сьогоднішній день, може. Це не єдиний випадок. Може бути таке, дуже багато є звернення, от як наша дозвонювачка, вона хоче інформацію ту, яку, ну, в даному випадку буде послугу, буде хотіти від лікаря ту, яку він не може надати. Тобто послуга буде виходити за межі компетенції сімейного лікаря. В такому випадку лікар також відмовить. Маємо на увазі обрати лікаря. Ви маєте на увазі я хочу обрати вас угоду, декларацію так, підписати. Декларацію. Я хочу обрати вас сімейним лікарем. Ви мені можете відмовити? Лікар не може відмовити. Тільки пацієнт у випадку, може. Якщо він так. має вже 2-2,5 тисячі. Лікар може пацієнтів. Потім в майбутньому, якщо декларація підписана, просто я теж слухала Яну Супрун, і вона казала, так, якщо, наприклад, вже лікар працює з пацієнтом, підписана угода, все вони працюють. І якщо пацієнт не дотримується, не виконує свої обов'язки перед лікарем, не дотримується рекомендацій, не з'являється на диспансерні обстеження, не порушує. Теж відповідальність пов'язання пацієнта, але це лікар не хоче йому на комфорт. Немає нормативної бази, чи лікар може, чи не може. Тут ще не можна сказати однозначно так чи ні, тому що ми ще не маємо нормативу. Так, але поки що, я хочу вас обрати, ви мене мусите взяти. Ну, поки що, поки ви ще не знаєте, чи я добросовісна, чи недобросовісна. Тобто, так, чи обов'язково усі члени родини мають бути в одного сімейного лікаря? Адже саме слово «сімейний лікар» так вже десь говорить про те, що всі мають бути в одного лікаря. Думаю, що ні. Не думаю, а таки дійсно. Так. Тобто це є вільний вибір. Тобто кожен член тобто, сім'ї... Тобто нас п'ятеро в сім'ї, ми можемо мати різних лікарів, 5 так? 5 різних лікарів. Тобто, чи 2 тисячі пацієнтів, чи більше, ми поки що ще не знаємо. 2500. Але що не менше, ніж 2000, це точно. Скажіть, що є в нас в області, взагалі, скільки в нас лікарів сімейних, у вас на сайті є, якщо порівняти до кількості жителів в області, чи можемо ми передбачити, що лікарів не вистачить? Чи проговорювали? Я хочу сказати, що... Ну, почекайте, мені здається, до речі, в Чернівцях є село, де кілька сіл і один сімейний лікар обслуговує 4 тисячі мешканців. Так, тобто, не брешу, тому що ми спілкуємося з журналістами, і є така ситуація. Чи в нас така ситуація? Забезпеченість кадрами ви маєте на увазі. Я хочу сказати, що станом на 1 серпня цього року в нас нараховується 555 фізичних осіб, тобто 555 сімейних лікарів. Звичайно, в нас є проблеми, і хочу сказати, вони не такі дуже великі вже, як там на Сході чи Півдні, але все ж таки нам бракує сімейних лікарів.
і укомплектованість фізичними особами складає 85,2%. Тобто, напевно, не обласні центри, не районні, так, а є села, так, де... Так. Ну, у мене є перелік, я думаю, не буду тратити час, ефірний час. Я хочу сказати, що в 12 амбулаторіях загальної практики сімейної медицини жодна лікарська посада не зайнята, але це не означає, що там немає лікаря. Тобто, є сумісництво, лікар сімейний має, який обслуговує дані села і, ну, на жаль, поки що так є. Хоча ми виходимо з того, що зараз дуже багато молодих спеціалістів, зокрема, які проходять інтернатуру, і заключені вона... договори, вони вже проходять інтернатуру і вже обслуговують пацієнтів на тих дільницях, де є брак кадрів. Тобто ми зараз говоримо про те, що лікар може відмовити, якщо в нього більше, ніж 2000 з половиною. Це так, але чому? Поки... Тому що ми ж проговорили перед ефіром навіть про те, що ми повинні вже, скажімо, як сказати своєму лікарю, ви тримайте мені місце, бо я хочу до вас. Адже потім є ж лікарі дуже хороші, до яких всі захочуть піти, і є лікарі, до яких ніхто не захоче піти. Що буде з цими лікарями? Їх звільнять? Чи їх, як сказати... Конкуренція. Ну, звичайно, що їх не звільнять. Я думаю, що кожен лікар зараз буде працювати над підвищенням своєї фахової майстерності, над проходженням різних тематичних курсів удосконалення, щоб підняти свій фах. От, але, можливо, такі моменти будуть. Я скажу, що час поставить крапки над і саме пацієнт ці крапки буде ставити. Тому що ви знаєте, що в процесі, якщо гроші підуть за пацієнтом, даний сімейний лікар він просто буде отримати або мізерну зарплатну цю заробітну платню. І, звичайно, що або він, ну це конкуренція. Так, ну якщо він не зможе працювати і не може вийти. Ви частину ефіру говорили, що для пацієнта, то тут важливо, що для лікарів. У нашій студії звичайно. Є лікарі. Пані Надія, скільки, яка середня заробітна плата лікаря первинної ланки сімейної медицини, середня? Ну, хочу вам сказати, що 3200 оцих от чарівних, які є у нас в нашій державі, отак недалеко від 3200 відходять. Так, особливо починаючи лікарі. 3200 мінімальна. Заробітна плата. Заробітна плата 3400, от така от. Потім вирахування різні, і починаючи лікар отаку от має заробітну платню. Я хочу сказати, що ми будемо, що ми в Тернополі. Хочу заспокоїти тернополян, ви як тернополянка. В нас є 175 тисяч дорослого населення і є 116 сімейних лікарів. Так що дуже сподіваємося, що в Тернополі браку сімейних лікарів не буде. Ні, це якраз отак от 2-2,5 тисячі на одного лікаря. Дуже сподіваємося, що в Тернополі такої проблеми не буде. Дивіться, ну ви кажете, низька заробітна плата, але от, власне, також ми так розуміємо, що не змогли дозвонитися до радника Уляни Супрун. Шкода, можливо, в інших ефірах ми з ним поспілкуємося, тому що йшлося про 210 гривень на одного пацієнта для лікаря, а потім 370. Я так розумію, що ще також не затверджено, але чи, власне, невідомо вам, що є така сума 370 за одного лікаря. Ми тільки знаємо, що ця сума кожного року буде мінятися, так як декларують, кожного року буде інша сума. Це буде залежати від дуже багатьох. Ми вже також із паном Богайчуком множили, додавали, це виходило так більше 60 тисяч на місяць, але ми розуміємо, що це гроші, за якими сімейний лікар повинен забезпечити так базові послуги, це надання повністю медичної допомоги. Ну, це вже буде згодом, тому що не будемо рахувати також гроші наших лікарів, але чим більше пацієнтів, тим більша заробітна плата. Це в будь-якому випадку, і кожен хоче мати більше пацієнтів. Що ми повинні підсумувати дуже-дуже коротко, тому що мені вже кажуть, що в нас дуже мало ефірного часу. Те, що я як пацієнт тернополянка зараз просто повинна обрати лікаря теоретично. Просто визначитися і поговорити з ним чи з нею. І що сказати, я маю намір у нього обслуговувати, справді. Тобто вже в ті 2500, щоб він мене врахував. Так. Це може бути як моя лікар, це може бути будь-який лікар, який я шукаю, якого я буду шукати на сайті зараз, міністерства, на сайті управління охорони здоров'я. І не тільки на сайті.
але і у ваших базах. Ні, на базі обласного є вся інформація, тому доцільно. Давайте, щоб не устанавливали. Так. Ми заходимо на сайт управління охорони здоров'я, на сайті кожного закладу. І безпосередньо не тільки через електронні носії ви маєте знайти собі лікаря, а спілкуючись обираю лікаря. Так. Найкраще буде, це я вже для себе зрозуміла, якщо цей лікар буде десь неподалік. Це я зрозуміла для себе, але законодавство майбутнє дозволяє нам вибрати змінити без території. І просто проговорюю своїм майбутнім лікарем, що я хочу, щоб ми разом працювали. Чи я зі Збаража, чи я з Тернополя, на це ніяк не впливає. Ця картка, ми також це проговорили. Тобто зараз наша основна функція – просто продумати і проговорити зі своїм майбутнім лікарем, щоб потім, після 1 січня, чи це може бути швидше? Навряд чи. Швидше не буде, тому що це бюджет, так. Однозначно швидше не буде. Ми чекаємо щоб потім, після 1 січня, ми прийшли і підписали цей договір з тим лікарем, якого ми вже в блокноті, він нас записав, що він буде наш. Так. Ну, на цьому ми, я думаю, частково пояснили нашим глядачам, і я для себе багато зрозуміла, що ці e-health не має жодного відношення до мене, як до пацієнта. Mm-hmm. Я більше не буду туди заходити поки що, тому що це не має мене хвилювати, це для лікарів і для лікарень. Так? Це ваша компетенція, ви собі працюєте з цим сайтом, і щоб нас не плутали цими електронними реєстрами ні з міністерства, так, ні з інших управлінь. Думаю, що роз'яснили, отож обираємо сімейного лікаря, обираємо поки що теоретично, і чекаємо, чи буде впроваджена реформа, чи будуть прийняті всі законодавчі акти. Дякую, що були гостями нашої студії, дякую додзвонювачам, що дивитесь, що довіряєте, і чекаю телефонного дзвінка до дзвонювачки, щоб особисто допомогти. Дякую, на все добре, до побачення.